Палало напередодні і у Свидівку. У двоповерховому житловому будинку під час газозварювальних робіт на горищі сталося загорання. Помітивши вогонь, робітники намагалися загасити його самотужки. Коли ж їм це не вдалося, звернулися до служби порятунку 101. Пожежу ліквідовували підрозділи із Мошин, Свидівка та спецпризначенці області. Впоралися лише за півгодини. Рішучим діям рятувальників вдалося запобігти розповсюдження вогню на будівлю. Вогнем було пошкоджено кришу, потерпілих і загиблих внаслідок пожежі немає.